Американський співак і актор, лауреат трьох премій Греммі, король рок-н-ролу, надзвичайно харизматична та неповторна особистість. Його обожнювали мільйони, називали співаком атомної сили. Елвіс Аарон Преслі. Хлопець із ранніх років цікавився музикою і любив співати, тож на 11-річчя отримав у подарунок від батьків свою першу гітару, яка дала поштовх Елвісу займатися улюбленою справою і згодом принесла йому світову славу. У вересні 1948 року сім'я Преслі переїхала у Мемфіс. Там Елвіс починає цікавитися музикою стилів блюз та кантрі. Під їхнім впливом в нього виробився і власний стиль одягу, яким він яскраво виділявся з-поміж інших. Після закінчення школи у 1953 році, коли Елвісу виповнилося 18, він починає працювати водієм вантажівки і в цей час у фоностудії Сема Філіпса записує за $8 свою першу платівку із піснями, виконаними під гітару. Ця платівка була подарунком для матері на день народження, проте згодом Преслі зізнався, що лише хотів послухати, як звучатиме його голос на носії. Після цього Елвіс почав виступати у клубах та організовував декілька власних концертів. Влітку 1954 року Преслі почав виступати разом із музикантами Скотті Муром і Білом Блеком. Ці виступи та нові сингли сприяли популярності співака в національному масштабі. 1956 рік приніс Елвісу світову славу. В цей час виходять нові сингли та відбуваються перші телевиступи, що викликають шок в Америці. І миттєву любов американських підлітків. Музика, одяг, рухи, манери та молодість Елвіса – все це було не схоже на звичайних виконавців кантрі чи традиційних естрадних співаків. Одночасно піднялася й хвиля обурення зі сторони старшого покоління, яке вбачало в Преслі лише вульгарність і бездарність. Особливо негативну реакцію викликало телешоу Мільтона Берля, де в червні 1956 року Елвіс вперше виконав пісню «Hound Dog», що створило йому імідж бунтівника, а у жовтні американський журнал «Вар'єте» нарік Преслі королем рок-н-ролу. Окрім музики, Елвіс завжди був прихильником і акторської майстерності і хотів зніматися в кіно. А власна популярність відкрила йому шлях у Голлівуд. «Ніжно мене люби» – це перший фільм за участю Преслі, прем'єра якого відбулася 15 листопада 1956 року. Елвіс зіграв другорядну роль і виконав лише 4 короткі пісні, але того тижня мільйони глядачів йшли у кінотеатри саме через нього. Давня мрія стати актором здійснилася. 1957 року вийшли ще два фільми – «Любити тебе» і «Тюремний рок», що мали миттєвий комерційний успіх. Четвертий фільм Преслі «Кінг Креол» 1958 року вважають найартистичнішою роботою Преслі в кіно. До речі, спочатку його роль призначалася для відомого актора Джеймса Діна. 24 серпня 1958 року Елвіса призвали до армії США. Звістка про це викликала протести серед молоді. На адресу військового командування і президента йшли листи з вимогами відмінити службу для співака. В кінці року Преслі направили в Західну Німеччину, у місто Фрідберг під Франкфуртом. В армії Елвіс виконував звичайні обов'язки, на рівні з іншими рядовими. Проте свій вільний час він проводив з розмахом, недоступним іншим солдатам. Відвідував паризький кабаре, їздив до Італії, купував автомобілі. Він жив на окремій квартирі разом зі своїми американськими друзями. Після демобілізації Преслі повертається до Америки. Відразу ж почалися записи в студії. Його виступи отримували успішні рецензії в пресі. Незабаром Преслі знайшов свій сценічний образ. У новому сезоні лютого 1970 року співак з'явився в сліпуче-білих костюмах-комбінезонах, створених його особистим модельєром. Під час восьмого сезону в Лас-Вегасі співакові вперше довелося пропустити декілька виступів. Стали даватися в знаки проблеми зі здоров'ям. Оскільки вже багато років поспіль, Елвіс Преслі був залежний від офіційно прописуваних ліків, які стали для нього наркотиками. Все почалося з армійських днів, коли музикант і його оточення вживали ліки, щоб мати можливість проводити вільні ночі у розвагах. Потім препарати стали потрібні для сну, а залежність почала розвиватися після повернення з армії в Голлівуд, з його вечірками і нічним життям. У жовтні 73-го Преслі вперше потрапляє до лікарні, де проходить тривале очищення організму.
Протягом наступних 2 років співака шпиталізують ще кілька разів. Важливо те, що сам співак абсолютно не вважав ці ліки наркотиками, бо вони видавалися за рецептами його лікарів, тому Преслі не усвідомлював проблему. Це медикаментозне навантаження позначилося на повсякденному житті Преслі. У нього розвинулися параноїдальні настрої. Кімнати особняка були обладнані комунікаційною системою, що забезпечувала цілодобовий зв'язок з охоронцями. Також у маєтку були встановлені камери стеження. Крім того, у співака повністю змінився режим сну і активності. Незважаючи на всі ці проблеми, Елвіс Преслі невпинно виступав на сцені. З 1969 по 1977 роки він дав у США понад 1000 концертів. Його виступи несподівано припинилися через вимушену госпіталізацію. 15 серпня 1977 року Преслі, як завжди, приїхав у свій маєток глибоко за північ, повернувшись від зубного лікаря. Залишок ночі він провів у розмовах про майбутні гастролі, що мали розпочатися через 2 дні. Про плани заручин із його новою подругою Джинджер Олден. Вранці Преслі прийняв дозу заспокійливих ліків. Та коли заснути не вдалося, через кілька годин прийняв ще одну дозу, яка, очевидно, виявилася критичною. Після цього він провів якийсь час, читаючи книги у ванній кімнаті. Олден, прокинувшись і не виявивши Елвіса в ліжку, пішла у ванну кімнату, де знайшла бездиханне тіло на підлозі. Вона викликала швидку допомогу, що доставила Преслі в реанімацію. О 4-й годині дня було зроблено офіційну заяву про смерть унаслідок серцевої недостатності. Відразу ж після смерті Преслі виникли теорії про те, що співак насправді живий. Вже через місяць після поховання його могила була осквернена людьми, які хотіли перевірити, чи дійсно Преслі мертвий. Наприкінці 80-х років з'явилися публікації про життя Преслі після смерті. Співак нібито свідомо інсценував свою смерть, щоб віддалитися від обридлового йому світу шоу-бізнесу і зайнятися духовним вдосконаленням. За іншою версією, Преслі виїхав на тривале лікування від наркотиків. Теорія про фіктивну смерть підживлюється декількома фактами. Засекречений характер медичного розслідування причини смерті. Відсутність фотографій тіла співака. Зміна середнього імені на могилі і, звичайно, психологічне небажання мільйонів шанувальників прийняти такий несподіваний факт передчасної смерті. До цього додалися періодичні свідчення людей, що бачили Преслі в різних місцях планети. Ця теорія міцно увійшла до попкультурної міфології про Елвіса Преслі.